Прогноз погоди на понеділок, 18 вересня. Схід сонця 6 година 32 хвилини, захід 18 година 59 хвилин. Місяць у Діві, 28 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 4,5 – в Миколаєві був зафіксований у 1979 році, а найвищий – плюс 33 – у 1994 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 18 вересня 2017 року у Миколаєві та області утримується ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 35%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 31 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 18, плюс 20 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 34 градуси.